Вітаю вас! Сьогодні у нас тема лекції «Психологія особистості в екстремальних ситуаціях». І говорити ми будемо про те, з чого складається психологічна стійкість людини в таких ситуаціях. План лекції. Перше питання – механізми психологічного захисту. Друге питання – копінг, поведінка. Третє питання – життєстійкість, резилієнтність та емоційний інтелект. Четверте – локус контролю. П'яте – психологічний тип А і Б. Шосте питання – асертивність. І сьоме – адаптивність до стресу. Як ви вже розумієте, є дуже багато психологічних властивостей людини, які пов'язані зі стресостійкістю, зі стійкістю людини. Ми ці всі риси, особливості, якості, що є синонімами, будемо сьогодні розглядати. І почнемо ми з механізмів психологічного захисту. Що таке психологічний захист? Захисні механізми психіки – це несвідомий психологічний механізм, який несвідомо використовується психікою для захисту від стресу, переживань, занепокоєння, що виникає в екстремальних складних ситуаціях. Існують дві основні характеристики захисних механізмів. Перше. Вони заперечують або викривляють реальність. І друге, вони діють на несвідомому рівні. До речі, сказати, для того, щоб подолати ці захисні механізми, необхідно в першу чергу їх усвідомити, що по суті ми і сьогодні будемо робити. Друге, для того, щоб ці механізми працювали краще, ефективніше захищали нас від стресових ситуацій, ми повинні їх використовувати свідомо, за власною метою, з розумінням того, що ми робимо, і для чого. Отже, перерахуємо ці психологічні механізми, а потім кожний з них розглянемо. Це такі механізми, як подавлення, витиснення, компенсація, заперечення, уникнення, ізоляція, раціоналізація, сублімація, фантазування, проекція, інтроекція, перенос, ідентифікація, регресія, реактивні утворення та заміщення. Отже, починаємо розглядати характеристику цих механізмів і почнемо з подавлення. Що таке подавлення? Це свідомий і навмисний відхід від неприємних думок і спогадів. Я підкреслюю, це свідомий і навмисний відхід від неприємних думок. Тобто, людина подавляє неприємні думки, і вона робить це свідомо, для того, щоб ці неприємні думки не вганяли її в стресовий стан. Наприклад, як бачите на малюнку, чоловіку жінка відмовила,
Але він себе переконує в тому, що його це не хвилює, що йому відмовили, що такі відмови в нього бувають рідко, і це для нього нічого не значить. Витиснення – це забування, яке викликається несвідомим блокуванням травматичних або стресових неприємних думок, які лякають чи загрожують. Буває так, що ми забуваємо неприємні речі. Буває так, що ми забуваємо, куди ми поділи певну річ. Забуваємо номер телефону, по якому нам треба було позвонити. Зігмунд Фрейд казав, що якщо ми забуваємо, якщо ми витискуємо цю інформацію, то це значить, свідчить про те, що ми несвідомо просто не хотіли телефонувати людині, номер якої ми забули. Або не хотіли їхати на тій машині, ключі від якої забули, куди ми поклали. Тощо. Компенсація. Цей психологічний механізм пов'язаний з відшкодуванням недоліків в одній сфері, успіхами в іншій. Наприклад, якщо у мене не дуже вдало виходить підтягування на перекладині, зато я дуже добре опановую іноземні мови, або співаю, або граю на гітарі, або спілкуюся. Компенсація. Заперечення. Цей механізм пов'язаний з тим, щоб не сприймати реальні події, небажані для вашого его, я, тобто. Людина заперечує, що їй зрадила кохана особа, тому що це буде її травмувати, це може нанести їй психологічну, моральну шкоду. Тому в даному випадку заперечення так само захищає психіку від небажаної інформації. Уникнення використовується, коли ситуація викликає страх, стрес і виявляється у вигляді уникнення таких ситуацій. Тобто людина не приходить на зустріч призначену, не вступає в контакт, не бере слухавку, коли їй телефонують і можуть викликати певні емоції. Це також шлях захистити свою психіку, просто не приймаючи участі в тому, що може вплинути негативно. Ізоляція – це відділення травмуючої ситуації від зв'язаних з нею переживань. Все відбувається начебто з кимось іншим, не зі мною. Людина самоізолювалася для того, щоб не переживати ті складні стресові ситуації, які у неї зустрічаються в житті. Наступний механізм – раціоналізація. Це знаходження прийнятних раціональних причин і пояснень для неприйнятних думок і дій. Ми часто пояснюємо собі щось негативне такими словами, які сприймаються нами позитивно. Ми завжди намагаємося шукати якийсь позитив в ситуаціях, в яких, можливо, навіть позитиву ніякого і немає. Навіть існує прислів'я, що все буде добре, навіть
тоді, коли все буде погано. І по суті це так само раціоналізація. Сублімація – це захисний механізм, за допомогою якого лібідо, тобто сексуальна енергія та агресивна енергія, трансформуються в різні види діяльності. Спорт. Людина ходить в спортзал, посилено тренується, бігає, піднімає гантелі або штангу. Він може важкоінтелектуально працювати, придумувати якісь нові прилади, проявляти творчість. І по суті це є сублімація сексуальної та агресивної енергії, яка може виникнути в складній ситуації, і переключення цієї енергії на різні види діяльності. Фантазування. Відхід в уявний світ чи у світ мрій, коли подолати реальну ситуацію стає складно, або людина думає, що їй буде подолати цю ситуацію нелегко. Проекція. Дуже цікавий психологічний механізм. Він виявляється у вигляді обвинувачення іншої людини у своїх власних слабкостях, внаслідок почуття провини. Тобто людина на незнайому ситуацію реагує саме проекцією, проєцює свої негативні риси на інших, обвинувачує інших в тому, в чому сама може бути винною тощо. Інтроекція – це якби вбудовування в себе цінностей і норм іншої людини, приймаючи їх за свої власні. Перенос – механізм, зв'язаний з перенесенням емоцій, які нагромадилися, накопилися на предмет чи ні в чому невинну людину. Наприклад, чоловіка покарав начальник, він прийшов додому знервований, накричав на дружину, дружина в свою чергу нашльопала дитині, дитина дав під зад домашній тварині, домашня тварина покусала чоловіка. Тобто цей перенос може бути на основі кільцевого механізму. Ідентифікація – наступний психологічний механізм. Це захист комплексу меншовартості шляхом ототожнення себе з авторитетною особистістю, тобто ідентифікацією себе з більш розумною або сильною людиною, героєм або ж організацією. І це так само захищає нашу психіку від травм, від стресів. Регресія виявляється у вигляді повернення до дитячих форм реагування, тобто людина, доросла людина, включає дитину у себе і реагує як дитина, ображається, кричить, відмовляється, проявляє емоції тощо. Реактивні утворення. Це поведінка чи почуття, які протиставлюються бажанню. Це явна чи неусвідомлена інверсія такого бажання. І заміщення. Людина кохає когось, але так як реалізувати це кохання неможливо, тому що, можливо, їй відмовили, то об'єкт кохання замінюється іншою людиною за заміщення.
Копінг. В перекладі з англійської копінг – це долати, упоратися, подолати, боротися, битися. Копінг – це форма поведінки, яка зв'язана зі здатністю і готовністю людини вирішувати життєві проблеми. Психологічне призначення копінг полягає в тому, щоб, по-перше, якнайкраще адаптувати людину до вимог складної ситуації, контролюючи цю ситуацію, послаблюючи або пом'якшуючи вимоги екстремальної ситуації до людини. І друге, для того, щоб уникнути або звикнути, тобто адаптуватися до таких ситуацій і таким чином погасити, зменшити, нейтралізувати, оптимізувати стресовий вплив ситуації. На слайді праворуч ви бачите навички копінг поведінки, тобто долаючої поведінки. Автори рекомендують розглядати наступні види копінг поведінки. І вони, по суті, рекомендують використовувати такий копінг для того, щоб подолати, зменшити вплив стресової ситуації. Медитуйте, кажуть вони. Займайтеся вправами фізичними. Заповнюйте журнал або щоденник, що трапилось, який вплив призвела на вас ситуація. Малюйте, слухайте музику, прийміть водні процедури, грайте з домашніми тваринами, насолоджуйтесь природою, прибирайте квартиру, читайте книгу, використовуйте ароматерапію, тобто запахи для зменшення стресового впливу. Грайте в ігри, готуйте їжу, в'яжіть, моліться, знайдіть щось оптимістичне і юмористичне в даній ситуації. Зробіть певний список, робіть щось руками, наглядайте за квітами, займайтеся йогою, отримуйте достатньо сну, приймайте виклики життя, попийте чаю, стискайте стресовий м'ячик, працюйте кістями руки, пограйте на музичних інструментах, попросіть кого-небудь допомогти вам, практикуйте повільне дихання, вживайте здорову їжу, обмежуйте себе кофеїном, створіть певний графік для самого себе, тобто займайтесь тайм-менеджментом, поплачте, посмійтеся або посміхайтеся, підіть на прогулянку, намалюйте щось на папері, подивіться художній або документальний фільм, з'їжте трохи шоколаду. Існують стадії копінгу. Перша стадія – попереджувальна або профілактична. Поведінка на цьому етапі владнання зі стресовими подіями допомагає людині підготуватися до подолання труднощів, які насуваються, тобто яких немає, але людина до неї готується і робить попереджуючі дії. Друга стадія – це безпосереднє владнання зі стресом, який виник безпосередньо в конкретній ситуації.
І третя стадія відновлююча. На цій стадії людина має справу з наслідками стресових ситуацій. Мета в даному випадку швидше повернутися в колишній нормальний стан. Успішність управління стресом залежить від наявності копінг-ресурсів. Які ж існують копінг-ресурси? По суті, копінг-ресурси – це все те, що людина використовує для того, щоб подолати стрес. Існує два великі класи ресурсів. Перший – особистісні, або вони ще називаються психологічні, або внутрішні ресурси. От як на цьому малюнку. Внутрішні ресурси. Це особистісні риси, думки людини, навички, її поведінка. Все те, що пов'язано саме з нею, з особистістю, з психологією людини. І зовнішні або соціальні ресурси. Це зовнішня підтримка, це спільнота, це матеріальні ресурси та багато чого іншого. Копінг-стратегії. Копінг-стратегії – це дії, до яких люди вдаються, потрапивши у скрутне становище. Це поняття, тобто стратегії копінг-поведінки, об'єднує і когнітивні, і емоційні, і поведінкові стратегії, які використовують люди для подолання напружених стресових ситуацій. От, наприклад, Хейм та Лазарос, а також Фолькман, виділяють такі копінг-стратегії: активне уникнення, альтруїзм, аналіз проблеми, відволікання, відносність, гумор, іронія, емоційна розрядка, самоконтроль, ігнорування дійсності, ізоляція, придушення, компенсація, конструктивна діяльність, концентроване розслаблення, перемикання або переключення, пошук виходу із ситуації, прийняття, стоїцизм, самоізоляція, солідарність, звернення за підтримкою, сприймання ситуації в чорному кольорі, чорний гумор так званий, релігійність, мисленева жуйка, осмислення того, що трапилось, підвищення впевненості і самооцінки, обурення або жалість до себе, оптимізм, пасивна співпраця, покірлива смиренність, фаталізм, самозвинувачення або пошук винних, лють. Психологи виділили базові стратегії копінг-поведінки, адаптив копінг. Тобто копінг, який дозволяє адаптуватися до екстремальної ситуації. І до таких стратегій відносяться 8. Перше. Це стратегія конфронтуючого владнання. Це стратегія дистанціювання. Тобто віддалення, дисоціація від проблеми, від ситуації. Стратегія самоконтролю. Тобто людина намагається контролювати себе, ситуацію, свій стан, співбесідників тощо. Стратегія пошуку соціальної підтримки, з ким би поговорити, з ким би поділитися інформацією, де отримати соціальну емоційну підтримку. Стратегія прийняття відповідальності, коли людина бере на себе відповідальність за те, що сталося, і за те, що буде, коли людина свідомо почне використовувати копінг-поведінку. Стратегія уникнення,
стратегія планового розв'язання проблеми і стратегія позитивної когнітивної переоцінки ситуації. Вам, мабуть, відоме прислів'я: якщо ми не можемо змінити ситуацію, то ми можемо змінити відношення або оцінку, пояснення цієї ситуації. Кожна друга людина, яка опинилася в важкій ситуації, може використовувати одночасно декілька стратегій владнання. Хардінес – життєстійкість. Відповідно до Оксфордського словника, термін «хардінес» перекладається як витривалість, міцність, здоров'я, стійкість, сміливість, відвага, безстрашність, зухвалість, нахабство. Відповідно, поняття Харді – витривалий, стійкий, загартований, сміливий, відважний, зухвалий, безрозсудний, тобто витривала людина. У вітчизняній психології цей термін використовується у значенні життєстійкість. Багато науковців і практиків вкладають в цей термін різні поняття, різні складові елементи. Наприклад, за деякими дослідженнями, життєстійкість включає витримку в стресовій ситуації, внутрішню збалансованість, стійкість діяльності, здатність до саморегуляції, висока готовність до раціональних дій, готовність активно і гнучко діяти, збереження фізичного і душевного здоров'я, і включає багато рис, таких як розсудливість, витривалість, терплячість, впевненість, сила духу, баланс, воля, енергія, твердість, здатність вистояти, позитивне мислення, віра у життя і так далі. Але ми не можемо не зупинитися на класичних дослідженнях Хардінес, тобто життєстійкості, і відповідно звернутися до структури життєстійкості. Так, характеристиками життєстійкості за Сальваторе Маді є комітмент – зобов'язання. Воно мотивує, дає сили для ефективної діяльності та здоров'я, забезпечує можливість відчувати свою цінність, значущість, включатись у вирішення різноманітних життєвих та професійних завдань, всупереч екстремальності ситуації та наявності стресу. Коли ми маємо зобов'язання стосовно чогось або когось, це надає нам сенс життя. Коли ми прийняли зобов'язання, ми прагнемо докладати більше зусиль. Це покращує якість і збільшує сенс нашого життя, тобто підвищує рівень нашої життєстійкості. Контроль є характеристикою здатності керувати та контролювати результати впливу різноманітних стресорів на людину. У протилежність відсутності такого контролю, апатії, безпорадності, пасивності, байдужості. Дослідження довели, що те, як ми сприймаємо стресові події, чи підвладні вони з нашого погляду, нашому управлінню та контролю, або ж ні, впливає на те, як ми з ними впораємося, як ми їх подолаємо. Челендж, виклик, є характеристикою сприйняття стресових подій, допомагає людині залишатися відкритим у стресових ситуаціях та сприймати їх як виклик, випробування, а не як проблему. Життєстійкі люди сприймають проблеми як виклик, як природну частину їхнього життя, яка потребує зусиль для подолання, яка потребує прояву волі для подолання таких ситуацій. Таким чином, життєстійкість – це адаптивний ресурс особистості, який забезпечує виживання та продуктивність в екстремальних ситуаціях і є беззаперечною складовою системи психологічної стійкості людини. Резильєнтність
ще один цікавий термін, який ми не можемо обійти, тому що в багатьох дослідженнях резильєнтність розглядається як синонім психологічної стійкості. Так от, поняття резильєнс перекладається як пружність, еластичність та є метафорою для опису здатності людини до відновлення здоров'я після стресових ситуацій. Якщо на губку натиснути, то вона повертається еластично до свого вихідного стану. І, по суті, це є метафорою того, що людина може відновитися, не дивлячись на те, що на неї будуть тиснути різноманітні стресові події. Термін резильєнтність описує процес захисту від травми і від стресу, відновлювальний процес, здатність справлятися з життєвим стресом та процес адаптації до травматичних ситуацій. Резильєнтність розглядається більшістю науковців як важливий комплект готовності до непередбачених небезпечних ситуацій, в яких є загроза для життя і здоров'я. Це психологічний засіб, який дозволяє керувати занепокоєнням, страхом, горем, травматичним стресом у небезпечних для життя умовах. Розвиток резильєнтності – це шлях до щасливого та здорового життя, не дивлячись на те, що є загроза для життя, є психологічна травматизація і складні обставини. Багато науковців розуміють під резильєнтністю дещо різні речі, але по суті вони за змістом близькі. Тому що, по-перше, це завжди риса, яка допомагає справлятися з ситуаціями, які є небезпечними, з ситуаціями, які є загрозливими для життя і здоров'я людини. Отже, таких визначень багато, і ми деякі з них розглянемо. В англомовних джерелах резильєнтність визначається як або ж індивідуальна здатність відновлення чи поліпшення психічного здоров'я після серйозних життєвих травм, або як успішна індивідуальна адаптація до напружених, травматичних подій життя, або як здатність до успішної адаптації в важких небезпечних умовах, або як певна функція або якість нашої свідомості, яка пов'язана зі зміною власного образу чи зміною сприймання дійсності. Або ж як можливість людини уникати психопатології, психічних розладів попри важкі обставини. Або ж як наявність стратегії розв'язання проблем на соціальному, особистісному та когнітивному пізнавальному рівні. Або ж як психічна якість, яка дозволяє людині справлятися з важкими подіями та ефективно функціонувати, не дивлячись на стрес і загрози. Або як універсальна людська здатність долати травматичні події власного життя. Або як здатність швидко відновлювати своє психічне та фізичне здоров'я після травматичних переживань. Отже, можна зазначити, що резильєнтність описує властивість особистості, яка пов'язана з успішною адаптацією в умовах травматичного стресу. І ця риса розвивається з досвідом подолання таких ситуацій або ж під час психологічної підготовки, під час психологічного тренінгу. Більшість науковців вважають, що в структуру резильєнтності доцільно включати наступні складові. Ви бачите тут на слайді. Резильєнтність, або ж пружність, або ж еластичність, які її ще називають, включає оптимізм,
віру в самого себе, самоконтроль, готовність до адаптації, тобто до пристосування в умовах, які будуть змінюватися, готовність бути гнучким, здатність до вирішення проблем, емоційна усвідомленість, соціальна підтримка і почуття гумору. Емоційний інтелект так само є дуже важливою складовою психологічної стійкості людини. Існує Intelligence Quotient, тобто коефіцієнт інтелекту, відомий всім IQ, і Emotional Quotient, тобто емоційний коефіцієнт. Стійка людина буде знаходитися десь посередині. Тобто в неї будуть розвинені і властивості інтелектуального коефіцієнту, і емоційного коефіцієнту. Дослідження довели, що 90% успішних професіоналів визначаються розвиненим емоційним інтелектом, високим його рівнем. 58% спеціальностей вимагають використання емоційного інтелекту також. І люди з високим рівнем розвитку емоційного інтелекту заробляють на рік на $29 тисяч більше, ніж їхні колеги. З чого складається емоційний коефіцієнт? Емоційний коефіцієнт складається з усвідомлення власних емоцій, розуміння власних емоцій, управління емоціями, вміння їх контролювати, регулювати, а також усвідомлення емоцій інших людей та вміння відповідно регулювати емоції інших людей, проявляти емпатію, емоційну підтримку. Так само емоційний інтелект включає самомотивацію і уміння будувати міжособистісні стосунки. З погляду психологічної стійкості важливо так само розглянути дослідження щодо психотипів, так би мовити, А і Б. Психологи, в основному клінічні психологи, медичні психологи, виділили два типи – тип А і тип Б. Для типу А було характерним постійний поспіх, постійна тривога про те, що час іде дарма, що кожна секунда важлива і не можна витрачати час вхолосту. Відповідно, постійна напруга, тенденція до постійного стану бойової готовності, постійного стану зосередженості, концентрації на тому, що відбувається навколо, навіть коли це не потрібно. І третя характеристика типу А – мультифазія, тобто тенденція до виконання декількох справ одночасно. Як правило, представники типу А більше курять, мають більш високий рівень холестерину в крові і в 3 рази більша кількість серцевих приступів.
Тобто людина, яка не вміє керувати власним часом, постійно поспішає, не виконує планові позиції вчасно, а робить все в останню ніч, має ризик серцево-судинних захворювань. І тип Б – це люди, які розслаблені, схильні до співробітництва, неспонтанні в роботі, виглядають більш задоволеними життям і оточенням, навколишню дійсність сприймають спокійно, але є і великий недолік. Вони часто спізнюються, не встигають вчасно виконати завдання. Деякі завдання взагалі можуть не виконувати. Тобто, як працівник, цей тип так собі. Локус контролю. Так само дуже важлива риса з погляду психологічної стійкості. Що таке локус контролю? Локус контролю – це якість, яка характеризує схильність людини приписувати відповідальність за результати своєї діяльності зовнішнім обставинам або ж навпаки власним зусиллям чи здібностям, що називається локалізацією контролю, тобто локус контролю. Виділяють зовнішній, або ж його називають ще екстернальний локус контролю, і внутрішній, або інтернальний локус контролю. Зовнішній екстернальний локус контролю тоді, коли причини поведінки і діяльності людиною пояснюються зовнішніми факторами. Доля, обставини, випадок, гороскоп, не так зорі на небі стали. Який сенс напружуватися, якщо все одно все залежить від долі, від Бога, від гороскопу. І внутрішній інтернальний локус контролю тоді, коли людина покладає відповідальність за власні дії, пошук і визнання причин в собі, аналіз власних здібностей, характеру, темпераменту тощо. Тобто людина покладає відповідальність за те, що з нею відбувається, на самого себе. Психологами визнано, що найбільш стійким є людина, яка має внутрішній інтернальний локус контролю. Ще одна цікава риса – асертивність. Термін асертивність використовують як синонім у впевненості. В перекладі з англійської мови слово assert означає стверджувати наполегливо, показово, впевнено. Асертивність, відповідно, це здатність людини впевнено і з гідністю відстоювати власні права, законні права, не зневажаючи при цьому прав інших людей. Асертивність знаходиться десь на межі між тим what you want, тобто що ви хочете, і what other want, тобто що хочуть інші люди. Якщо ваша поведінка спрямована тільки на те, що ви хочете, ви можете проявляти агресивність, яка, відповідно, може підвищити рівень стресового навантаження на інших і на самого себе, і, відповідно, тримати людину в постійній напрузі. Якщо ж ви, наприклад, зорієнтовані в основному на те, що хочуть інші люди, what other want, то ви проявляєте пасивність, тому що для вас важливо те, що хоче інша людина, а не ви. Вона може зневажати вашими правами. І, відповідно, так само це впливає на вашу знервованість
тривожність, психічні відхилення. Асертивність знаходиться посередині. Тобто це самостверджуюча поведінка, яка спрямована на досягнення власних законних прав, не на шкоду при цьому правам інших людей. Психологи встановили 10 правил асертивної поведінки. Вони ще іноді називаються 10 заповідей асертивності або ж 10 прав асертивної поведінки. Такі права наступні. Я маю право робити висновки про свою поведінку, думки, емоції і нести відповідальність за їх наслідки. Я маю право не давати ніяких пояснень чи обґрунтувань, які б виправдовували мою поведінку. Я маю право вирішувати, в якій мірі відповідаю за проблеми інших людей. Я маю право змінювати свої погляди. Я маю право сказати «я тебе не розумію». Я маю право робити помилки та відповідати за їх наслідки. Я маю право на нелогічні рішення. Я також маю право сказати «я не знаю». Або я маю право сказати «ні», відмовитися від чогось. Я маю право не залежати від доброї волі когось конкретного або інших людей взагалі. І я маю право сказати, мене це не хвилює, мене є чим займатися, в мене є певний інтерес, і я хочу його здійснити. Отже, асертивність так само є дуже важливою складовою психологічної стійкості людини. Ну і на кінець адаптивність до стресу. Адаптивність – це полісистемна властивість людини, здібність, структура якої містить біологічно і соціально обумовлені підсистеми властивостей, які забезпечують, по-перше, ефективне соціальне та професійне функціонування людини, і друге, таке функціонування з мінімальною психофізіологічною ціною або ціною адаптації, як її ще називають, тобто збереженням фізичного та психічного здоров'я. Склад адаптивності включає такі елементи, які ви бачите тут праворуч на цьому слайді. Це і соціальна підтримка, і адаптивне мислення, і оптимізм, і здатність до адаптивного сну та сновидінь, соматична або ж тілесна саморегуляція, управління психофізіологічним станом, саморегуляція часом власного життя, впевненість. А тепер про них трошки детальніше. Оптимізм в даному випадку розглядається як риса особистості та мисленнєвий та атрибутивний стиль, яким притаманна активна життєва та професійна позиція, почуття гумору, позитивізм, переважання мотивації досягнення над мотивацією уникання, адекватна самооцінка з легкою тенденцією до завищення, життєлюбність, екстравертованість та підвищена мовленнєва активність. Здатність до підтримання емоційних контактів, підтримувальних відносин, альтруїзм, здатність до надання соціальної підтримки, допоміжна активність, яка дозволяє запобігти небажаній поведінці та стресу,
сприяє відновленню в постстресовому стані, дозволяє мобілізувати адаптивні ресурси на подолання емоційної напруги. Здатність до адаптивного, оздоровчого, або ще його називають саногенного мислення, його рефлексивність, гнучкість, мисленнєвий самоконтроль, що свідчить про усвідомленість, рефлексивність, здатність перемикатися від неадаптивних думок, здатність усвідомлювати ці думки, дистанціюватись від стресових образів, які роблять патогенний вплив на особистість. Здатність до адаптогенного сну та відновлюваних сновидінь дозволяє організовувати здоровий відновлюваний сон, нормалізувати сомногенні звички, усунути негативні сомногенні реакції. Здатність до впевненої, асертивної поведінки, яка виявляється в соціальній сміливості, впевненій вербальній та невербальній поведінці, позитивному самовідношенні, відповідальності, ініціативності, здатності до асертивної поведінки, соціальній компетентності. Здатність до психічної та психофізіологічної саморегуляції, вміння тримати власні психофізіологічні стани під свідомим контролем та самоуправлінням, емоційна компетентність та стійкість, самоконтроль імпульсивних спонукань, здатність керувати стресовими станами, такими як гнів, тривога, травматичний стрес, горе, депресія тощо. Здатність до підтримання та відновлення гарного фізичного стану, що свідчить про розвинені механізми довільної та мимовільної фізіологічної регуляції, підтримку збереження та зміцнення фізичного здоров'я. Ну і на кінець, здатність до самоуправління часом власного життя включає вміння планувати час, розпоряджатися часом, визначати пріоритети, пунктуальність, здатність до раціонального розподілення часу тощо. Отже, підсумуємо. Психологічну стійкість як робоче визначення будемо розуміти наступним чином. Це інтегральна, полісистемна риса особистості, яка характеризується таким поєднанням фізичних, емоційних, вольових, інтелектуальних, мотиваційних складових, які забезпечують саморегуляцію, стабільність, готовність до дій, соціальну та професійну успішність з мінімальними втратами для здоров'я, тобто гарну адаптацію, не дивлячись на стрес і важкі обставини. Питання щодо розвитку адаптивності ми обговоримо в наступних лекціях. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здоровими та стійкими. Ми все подолаємо. На все добре.